компанії за безпекою відпочивальників на пляжі стежать дрони. Електронні рятувальники можуть дістатися до потопельника раніше за звичних бодігардів. Вони спускають жилети. За допомогою камери оператор може оцінити стан постраждалого, а медик – дистанційно надати рекомендації, як діяти. Щоправда, звичайних рятувальників дрон повністю поки замінити не може. Докладніше Оксана Лотоцька. Дрони на варті людських життів. Принаймні, на пляжі іспанського курорту Коста-дель-Соль. Коли від когось із відпочивальників надходить сигнал про допомогу, пляжні рятувальники і дрон вирушають одночасно. Код 1. Постраждалого зачепив гідроцикл. Оголошуємо тривогу. Дрон дістається першим і готовий надати першу допомогу. Він доставляє надувний жилет. Їх до машини прикріплено два, і вони обладнані системою самонадуву, яка запускається від контакту з водою. Тож, поки потопаючий тримається на поверхні завдяки жилету, рятувальники мають додатковий час, щоб дістатися та витягти його із води. Дрон обладнаний гучномовцем, через який рятувальники можуть спілкуватися з постраждалим. Дрон також може транспортувати дефібрилятор до будь-якої точки пляжу. У нього є мегафон і камера з дуже потужним зумом, що допомагає медикам і рятувальникам швидко оцінити ситуацію та реагувати належним чином. Унікальну технологію розробила іспанська компанія. Безпілотник важить 8 кілограмів і може подолати відстань у 8 кілометрів. У повітрі на одному заряді акумулятора здатен перебувати 45 хвилин. Він обладнаний сенсорами, що дають змогу уникати перешкод. Дні, коли море неспокійне, складніші для нас. Нам доводиться втручатися в ситуацію частіше. І постраждалі в ці дні опиняються в морі далі, серед великих хвиль. Ми не можемо вирушити на допомогу миттєво. Потрібно дочекатися відповідної хвилі, щоб рятувальник на гідроциклі теж був у безпеці, а це час. Натомість дрон уже підлітає до постраждалого і доставляє йому жилет. Такі дрони компанія-виробниця надає в оренду. За сезон з середини червня до середини вересня потрібно заплатити 25 тисяч євро. Це ще й зарплата оператора, який ним керує. В комплекті – два надувних рятувальних жилети, мегафон та камери. Оксана Лотоцька, Факти ICTV.